Шановні колеги, шановні журналісти, Український кризовий центр продовжує свою роботу. Тема нашого наступного брифінгу «Українці у Другій світовій війні, які воювали на боці Франції. Історія українських військовополонених у Франції». Нашим спікером буде Анік Білобран-Кармазін, яка є президентом асоціації «Адвюль». Я запрошую на сцену нашого спікера. Bonjour, je suis donc Annick Bilobran-Karmazin. Voilà, je suis présidente des descendants des volontaires ukrainiens engagés dans la Légion étrangère. Всім доброго дня. Отже, мене звати Анік Білобран. Я є президентом асоціації, яка називається «Адвюль». Це асоціація нащадків українських волонтерів, які воювали у Франції в іноземному легіоні. Voilà, donc dans les années 1930, lorsque nos parents, qui étaient tous de Galicie, c'est-à-dire sous occupation polonaise, sont partis en France uniquement pour une raison économique, pour aider leur famille. Ils avaient donc des contrats déterminés en France, parce que la France, évidemment, après la Première Guerre mondiale, manquait énormément de main-d'œuvre. Отже, історія моєї родини походить з 1930-х років, коли наші предки, вони всі були із Західної України, з Галиції, яка тоді перебувала під, як ми пам'ятаємо, польською владою. Всі вони переїхали до Франції з метою заробітку, з метою працювати. Вони всі мали контракти, тому що ми пам'ятаємо, що у Франції тоді спостерігалася нестача робочої сили після Першої світової війни. Donc, mes parents sont arrivés en France en 1938 pour 2 années, théoriquement, avec l'idée de repartir en Ukraine après avoir gagné un peu d'argent. Mais la guerre étant déclarée, ils ont été donc bloqués en France. Власне, мої батьки потрапили до Франції в 1938 році. Їх план був таким, що вони планували залишитися в країні 2 роки. Час необхідний для того, щоб заробити, скажімо так, трохи грошей. Але, як ми пам'ятаємо, почалася Друга світова війна, і мої батьки залишилися у Франції. Et comme nos parents avaient bien sûr des passeports polonais, et que la France était l'allié de la Pologne, le gouvernement français de l'époque a recensé tous les ressortissants au passeport polonais pour qu'ils se regroupent dans une légion polonaise qui avait été reconstituée en France à Coëtquidan. Отже, ми говоримо про початок Другої світової війни. Мої батьки мали, зрозуміло, польські паспорти. Відповідно, тоді французький уряд зібрав усіх емігрантів, скажімо так, з України з польськими паспортами і сформував із них те, що ми називаємо польським легіоном, який розташовувався у Coëtquidan en Bretagne. В Британії, тобто на заході Франції, в Коэткидан, це невелике місто. Et il est facile de comprendre que quand on est ukrainien et que la Pologne occupe sa terre, il y a eu 6000 Ukrainiens qui ont refusé de partir sous les drapeaux du pays qui occupait leur terre.
І тут варто розуміти, що ми, тобто батьки наші, які усвідомлювали себе як українці, і тоді ця частина України була окупована Польщею, що було зрозуміло, що дехто з них, а зокрема цих людей було 6 тисяч, вони відмовилися виступати під польськими прапорами, як того хотів французький уряд. Donc, il y a eu des discussions avec des représentants ukrainiens qui étaient en France à l'époque, parce que comment faire pour ne pas entrer donc, sous les drapeaux polonais. Et on a proposé, ces Ukrainiens voulaient défendre la France, qui était leur pays d'accueil, et s'engager pour la France, mais sous les drapeaux français. Отже, варто розуміти, що українці тоді мали поміж собою достатньо таку потужну дискусію. Дискусія стосувалася того, що з одного боку вони хотіли захищати Францію, тому що Франція була саме тією країною, яка дала їм можливість працювати, але водночас вони були проти того, щоб робити це під польськими прапорами. Et les discussions ont duré, c'était même certains de nos Ukrainiens ont été mis en prison à la santé à Paris pendant les discussions, alors que quand même on s'engageait pour défendre ce pays. І варто розуміти, що навіть дискусія була достатньо гарячою, і навіть декілька українців опинилися у в'язниці Санте в Парижі. Це достатньо дивно, тому що українці хотіли захищати Францію, але, власне, через свою відмову робити це під польськими прапорами сталася така непроста ситуація. Oui, c'était le refus d'obéir au gouvernement français. Тому що, зрештою, йшлося про те, що вони відмовилися підкорятися наказам французького уряду. Voilà. Et de toute façon, ces Ukrainiens, pendant l'année 40, ont été majoritairement rassemblés dans la région de Lyon, et un autre groupe, celui qui avait été mis en prison, a été dirigé vers le sud-ouest. Отже, на той момент йшлося про дві основні групи українців, які на той момент проживали у Франції. Одна з цих груп проживала в районі міста Ліон, тоді як інша, і серед якої було більша кількість ув'язнених, вона проживала на півдні, на західному півдні Франції. Et ceux qui ont été dirigés vers le sud-ouest ont été mis dans un camp avec des juifs et des républicains espagnols, et c'était très dur. Отже, оця друга група, про яку ми говоримо, з західного півдня, з південного заходу, скажімо так, Франції, їх ув'язнили у таборі разом із євреями і також іспанцями. І зрозуміло, що це була достатньо важка ситуація. Voilà. Alors, les autres ont participé à des combats sous la Somme, dans le nord-est de la France. Il y a eu des morts, il y a eu des blessés parmi les Ukrainiens, et la majorité arrive quand même pour défendre la ville de Lyon, qui était occupée déjà par les Allemands. Інша частина українців брала участь у бойових діях в складі іноземного легіону, і треба сказати, що серед українців було немало загиблих, немало поранених, і що українцям у складі цього легіону вдалося захищати якийсь час Ліон, місто Ліон, який, як ми пам'ятаємо, потім був окупований німцями. Voilà. Et après, quand Pétain fait l'armistice, les Ukrainiens sont dirigés vers Marseille pour protéger Marseille de peur que les Allemands ne descendent. Voilà. І, власне, ці українці, які брали участь у бойових діях, коли було підписано перемир'я маршала Петена, тобто цього колабораціоністського уряду Віші, як ми зараз це називаємо, тоді українці із Ліону переїхали в Марсель, яке було неокупованою територією, тобто на південь Франції, де вони планували захищати Марсель, знову ж таки, від німецької армії. Voilà. Et à mi-chemin vers Grenoble,
comme il y a l'armistice, les Ukrainiens sont dirigés vers un petit village en attendant d'être démobilisés. Отже, і десь на півшляху поміж Ліоном і Марселем, десь неподалік від Гренобля, українці власне зупинилися там, очікуючи демобілізації, тому що маємо розуміти, що було підписано перемир'я, капітуляція, по суті, Франції. Alors, il se trouve dans une forêt et il y a là un grand rocher. Et sur ce rocher, là, ils sont restés 2 ou 3 mois. Et sur ce rocher, ils ont gravé le Trezub. Et sur un endroit, ils étaient un bataillon de 900. Il y avait 900 Ukrainets. Et de l'autre côté de ce rocher, qui est grand comme cela, ils ont gravé la carte de l'Ukraine. І отже, от там вони опинилися фактично в лісі. В цьому лісі був такий величезний камінь. На цьому камні українці, ці українські військові вибили, намалювали, вигравірували тризуб, написали 900 українців, тому що їх було 900, а з іншого боку цього каменю вони також намалювали, вирізали на цьому камені мапу України. Et donc, je raccourcis. Après, chacun a eu les papiers de démobilisation. Ils ont été malheureux, hein. Ils avaient faim, ils étaient très mal habillés, bon voilà. Et après, chacun a eu un parcours différent. Після цього усі вони отримали документи про демобілізацію. Зрозуміло, що на той момент вони були дуже вже бідні, дуже в поганому одязі. І з цього моменту їхні шляхи розійшлися, і в кожного була своя доля і свій шлях у Франції. Concernant mon père, il n'a pas eu de problème. Il a pu retourner dans sa ferme dans le nord de la France. Якщо говорити про мого батька, то в нього не було особливих проблем. Після війни він зміг повернутися на північ країни, де в нього була ферма. D'autres, je connais des gens qui ont été pris par les Allemands et qui ont été faits prisonniers pendant 5 ans. Інших схопили німці, і от серед знайомих є люди, які були в німецькому полоні, які були в німецьких таборах терміном до 5 років. Toujours, de toute façon, je ne vais pas détailler des histoires douloureuses pour retrouver la famille. У будь-якому випадку йдеться про достатньо складні історії, складні такі непрості, трагічні історії у пошуку миру і власної родини. Voilà. Et donc, mon père me disait toujours que c'était normal d'avoir fait ce qu'ils avaient fait parce que la France les avait accueillis, ils avaient mangé du pain pour la première fois et que c'était normal de s'engager pour le pays qui les avait accueillis. Et donc cette histoire, je n'ai jamais cherché pendant longtemps à l'approfondir. Отже, мій батько мені завжди говорив, що це було абсолютно нормально намагатися захищати Францію в цей складний момент історії, тому що Франція була країною, яка прийняла їх тоді, прийняла українців, дала їм прихисток, дала їм можливість прогодувати себе і родину. І відтак достатньо тривалий час я, як донька свого батька, не шукала ніяких додаткових смислів в цій історії. Voilà. Et quand je suis à la retraite, j'entreprends ce projet de rechercher ce rocher et de contacter la Légion étrangère pour voir si dans les archives on a des noms de nos pères. Але коли я вийшла на пенсію, у мене з'явився вільний час, відтак я почала шукати, по-перше, оцей камінь на півдорозі поміж Ліоном і Марселем, де, власне, вибитий цей тризуб, це мапа України. І мені хотілося тоді знайти імена усіх тих українців, які брали участь в цій боротьбі тоді. І, відповідно, я тоді контактувала із іноземним легіоном. Et la Légion étrangère me dit on va faire une enquête pour savoir qui sont ces Ukrainiens avant de les honorer. І тоді мені іноземний легіон відповів, офіційна відповідь була така, що ми зробимо дослідження, розслідування, ми знайдемо, хто саме були ці українці, і це ми зробимо до того, як віддати їм потрібну шану, як захисникам Франції.
Donc rapidement, la Légion voit que ces Ukrainiens sont venus directement d'Ukraine en France et n'ont pas eu d'histoire avec l'Allemagne, et que ces Ukrainiens font partie de leur famille. Отже, Франція бачить цю історію так, що українці приїхали безпосередньо з України у Францію, що у них немає історії ніякої з німцями пов'язаної, і відповідно вони захищають Францію. Voilà, et maintenant, le jour de commémoration, c'est le 2 novembre pour la Légion étrangère, et chaque année, la Légion fait une commémoration avec la communauté ukrainienne. Oui. Отже, з того часу 2 листопада кожного року це день, власне, вшанування іноземного легіону і українців, які воювали тоді на боці Франції. Et actuellement, j'ai fait des recherches et j'ai identifié 100 Ukrainiens qui étaient dans la même histoire que mon père. І от на даний момент я вже віднайшла імена, прізвища і всі дані про приблизно 100 українців, які воювали от в цьому іноземному легіоні, які мали долю схожу на долю мого власного батька. Voilà. Et j'ai des documents, j'ai des photos et des témoignages. У мене є документи, у мене є фотографії і свідчення людей тієї епохи тощо. Voilà. Donc, faut-il que je parle d'autres lieux de mémoire en France? Чи варто говорити про інші якісь місця пам'яті у Франції? Oui. Alors, donc depuis ce temps, j'ai aussi été en contact avec la communauté ukrainienne de Lorraine, qui a sur son territoire le plus grand charnier en France commis par les Allemands. 22 000 soviétiques ont été faits prisonniers donc, dans ce camp du Ban-Saint-Jean en Lorraine. Інший проєкт, яким я займалася останні роки, це проєкт табору ув'язнених. Це був табір, де свого часу були ув'язнені 22 тисячі радянських військовополонених. Він розташований у місцині, яка називається Бан-Сан-Жан. І, власне, це також дуже важливе місце пам'яті. Et la seule communauté ukrainienne a entretenu la mémoire de ces prisonniers soviétiques parce qu'on savait très bien qu'il y avait une majorité d'Ukrainiens parmi І ces треба prisonniers. розуміти, що в цьому таборі більшість тих 22 тисяч полонених були українцями, тому не випадково саме українська громада опікувалася власне цим місцем упродовж десятиліть після Другої світової війни, тому що вони знали, що більшість жертв, які там були, це були власне українці. Voilà. Et pendant ces dernières 15 années, la communauté ukrainienne a travaillé à faire une stèle qui a été obtenue en 2011, peut-être. Il y a un monument en russe, en ukrainien et en français. І отже, за останні 15 років українській громаді вдалося поставити на тому місці таку стелу, яка вшановує пам'ять загиблих там. Написи на цій стелі є українською, російською та унизу французькою мовами. Et malheureusement, le jour pour cette inauguration, la communauté ukrainienne n'a pas pu trouver en Ukraine des descendants de ces prisonniers, et la Russie, qui n'a jamais rien fait, a trouvé un couple de Russes du milieu de la Fédération de Russie qui est venu se recueillir et qui, quelque part, a récupéré cette histoire. І отут уже цікава історія, що, на жаль, в день, коли відкривали цю стелу, цей монумент,
В той день українська громада, на жаль, не змогла знайти, і українська громада, і Україна, тому що вони підтримували зв'язок з Україною, не змогли знайти прямих нащадків тих жертв людей, які були там поховані. Тоді як Російська Федерація відреагувала швидше, вони знайшли подружню пару, яка виявилася, була нащадками одного з тих людей, одних з тих людей, які були поховані там. Відповідно, саме росіяни приїхали в день відкриття цього монументу для того, щоб провести такий момент трауру, і вшанувати пам'ять своїх загиблих. Хоча ми знаємо, що росіяни не зробили нічого для того, щоб упродовж років від української громади підтримувати, доглядати це місце, зробити стелу тощо. Voilà. Et maintenant, c'est assez difficile parce que il n'y a pas de relève des enfants de la diaspora ukrainienne et ce sont des Français qui entretiennent cette mémoire, c'est bien, mais ils ne veulent pas de conflit ni avec la Russie, ni avec l'Ukraine, ni avec la France. І от станом на зараз це місце пам'яті доглядають переважно вже не стільки діаспора, не стільки українська громада, скільки французькі громадяни, і це можливо і добре, вони не хочуть конфліктів ані з українцями, ані з росіянами тощо. Et donc l'année dernière, par exemple, je suis allée, nous étions deux avec une personne de l'ambassade et deux diplomates de Strasbourg. Il y avait là un quart de Russes, tous habillés en tenue militaire, et qui venaient là presque pour faire la fête sur ce lieu de mémoire dramatique. І отже, що ми спостерігаємо, що Росія певною мірою вкрала пам'ять про ці трагічні події, які мали місце під час Другої світової війни, тому що, от, наприклад, минулого року я приїхала на це місце пам'яті разом із представником посольства і двома дипломатами. Ми побачили автобус, який був заповнений росіянами, вони всі були у військовій формі, і складалося таке враження, що вони приїхали чи не святкувати щось на цьому місці трагедії. Oui, comme un jour de victoire. Quoi, voilà. Ну, вони святкували, зрозуміло, День перемоги. Et il a fallu attendre, j'ai demandé à ce qu'on change le protocole, parce que sinon c'était la Fédération de Russie qui honorait la première ces morts. І я тоді вимагала зміни протоколу, тому що виходило, що Росія була першою, хто, власне, відзначав там свято перемоги на цьому місці пам'яті. Voilà. Donc après, il y a encore un autre lieu de mémoire qui est à peu près à 100 km de Paris. À la fin de la guerre, les Russes, les Soviétiques ont demandé un terrain pour enterrer leurs morts. Ще одне важливе місце пам'яті у Франції. Це місце розташоване десь в 100 кілометрах від Парижа. Після завершення Другої світової війни радянська влада попросила у Франції місце, де вона могла б поховати усіх своїх втрачених, загиблих під час війни. Et comme il n'y avait pas beaucoup de morts soviétiques en France, on a exhumé 2879 corps de ce camp de prisonniers qu'on a apporté donc à Noyer-Saint-Martin. Отже, оскільки загиблих радянських військовослужбовців на території Франції було небагато, тоді було прийнято рішення ексгумувати власне в'язнів із Noyer-Saint-Martin. Du Banc-Saint-Jean? Non. Du Banc-Saint-Jean, 2879, qu'on a exhumé et apporté donc à Noyer-Saint-Martin. Було прийнято рішення ексгумувати 2878 тіл із місцини, яка називається Бан-Сан-Жан, і транспортувати і перезаховати їх на цьому кладовищі в 100 кілометрах від Парижа, що і було зроблено. Et également 78 femmes ukrainiennes
qui ont été aussi exhumés et transportés І aussi. серед них також 78 українських жінок, тобто тіл Призовні, українських жінок, полонених, які також були поховані в тому ж самому, ексгумовані і перепоховані у тому самому місці. Voilà. Et chaque année, au moment de l'anniversaire de la Grande Guerre patriotique, la seule fédération de Russie, avec l'Arménie, avec l'Ouzbékistan, arrive avec les drapeaux et seul le drapeau de la Fédération de Russie à côté du drapeau français. Et les Ukrainiens se tiennent en retrait avec leur drapeau et attendent que les autres soient sortis pour aller chanter l'hymne ukrainien. Отже, щороку 9 травня, в день, коли святкують перемогу у Великій Вітчизняній війні, можна було спостерігати, що лише прапор Російської Федерації піднімався, разом із прапором Франції піднімався над цим кладовищем, були делегації, були представники, тоді як українці скромно стояли поруч із своїми маленькими прапорами і чекали моменту, коли росіяни нарешті вийдуть з того кладовища для того, щоб зайти самим і хоча б проспівати гімн України. Et je demandais toujours à ce qu'il y ait 15 drapeaux, puisqu'il y a 15 pays qui composaient donc l'ex-Union soviétique. Et on me disait que c'était trop compliqué. І тоді я завжди вимагала, щоб на цьому кладовищі було 15 прапорів, тому що ми пам'ятаємо, що в Радянському Союзі було 15 республік, відповідно 15 різних тепер держав, але мені кожного разу пояснювала французька влада, що це занадто складно. Et en 2014, quand la Russie a annexé la Crimée et est entrée donc dans le Donbass, j'ai dit au président de l'organisation, les Ukrainiens n'entreront plus dans ce cimetière avec la Fédération de Russie. Отже, в 2014 році ситуація дуже змінилася. Ми пам'ятаємо, що це рік, коли Росія анексувала Крим, це рік, коли Росія почала військові дії на Донбасі. І тоді я сказала президенту цієї асоціації, який займається цим кладовищем, що українці більше ніколи не зайдуть взагалі на це кладовище разом із росіянами. Et à ce moment, il a dit, effectivement, c'est une année particulière. On est en train de discuter avec le ministre des Affaires étrangères. І тоді він мені сказав, так, дійсно, це дуже непростий, складний і такий протирічливий рік. Дійсно, а ми поговоримо про це із представниками Міністерства закордонних справ Франції. Et à ce moment-là, le président me dit que peut-être on peut retirer le drapeau russe et voilà. І тоді президент асоціації сказав мені, що дійсно ми в цьому році можемо взагалі прибрати російський прапор над цим кладовищем. Et je n'ai pas de voix. І тоді я втратила навіть голос від несподіванки, від подиву. Et voilà. Et le lendemain, je reçois un message de la Fédération de Russie disant qu'elle acceptait de ne plus faire flotter sur la cimetière de Noyer-Saint-Martin son drapeau, mais qu'elle espérait que la communauté ukrainienne entre avec elle. І тоді мені надійшло повідомлення із посольства Російської Федерації у Франції. Вони сказали, що вони абсолютно не проти того, щоб російського прапору не було над кладовищем, але вони сподіваються водночас, що українська делегація, представники України, українські діаспори зайдуть на кладовище разом із росіянами. Et je dis que l'hymne russe n'est pas acceptable, donc nous n'entrerons pas. І тоді я їм сказала, що ні, якщо це буде російський гімн, який, по суті, є гімном Радянського Союзу, ні, для нас ця умова є неприйнятною. Voilà. Et donc, lors de la commémoration en 2014, la Fédération de Russie entre avec ses amis et nous nous tenons en dehors du cimetière parce qu'on nous a organisé une cérémonie ukrainienne. Отже, в 2014 році церемонія була абсолютно інша. Спочатку на кладовище зайшла російська делегація, російська церемонія. Ми, як українці, представники української громади, ми не наближалися, ми чекали, поки вони вийдуть, для того, тому що ми мали свою власну церемонію, яка відбулася після того.
et on nous a laissé les 80 porte-drapeaux français pour l'Ukraine. І нам залишили на той момент 80 прапороносців, які несли французький прапор. Це були прапори для української делегації. Це величезна кількість, яка свідчила про підтримку, скажімо так, французької влади, української, власне, делегації. Voilà. Et l'année dernière, en 2015, à la réunion de préparation, l'attaché de défense russe, 75e anniversaire, demande si on ne peut pas, parce qu'il n'y a plus de drapeau, si on ne peut pas mettre le drapeau soviétique. А минулого року, в 15-му році, це була річниця вітчизняної війни, Другої світової війни. Тоді військовий аташе при російському посольстві запитав нас, що добре, якщо ми не можемо там, щоб там було російський прапор, чи не могли б ми повісити радянський прапор? Et le président dit c'est un État qui n'existe plus, donc on ne peut pas mettre un drapeau d'un pays, d'un État qui n'existe plus. І тоді відповідь організатора, асоціації організації, яка займається цим кладовищем, була негативною. Він сказав, що ми не можемо повішувати прапори держави, якої вже багато років як не існує. Et à ce moment, l'attaché militaire russe dit est-ce qu'on ne peut pas avoir une dérogation? Il insiste. І тоді військовий аташе наполягає, він питає про те, чи можливо все-таки переглянути це рішення негативне, цю негативну відповідь. Et le président dit on va demander à Fabius qui a refusé. І тоді вони звернулися до міністра іноземних справ Франції, яким тоді був Лоран Фабіус, і відповідь Фабіуса була також негативною. Voilà. Він не дозволив цього зробити. Et donc maintenant, dans ce cimetière, il n'y a plus que 2 drapeaux français et nous n'entrons jamais, on a toujours 2 cérémonies distinctes. Отже, тепер на цим кладовищем всього 2 прапори, це 2 французьких прапори, і українська делегація тепер ніколи не перебуває там разом або поруч, або одночасно з російською делегацією. Voilà. Et je voulais juste ajouter quelque chose, que ces 78 femmes qui étaient identifiées ukrainiennes, quand elles sont dans ce cimetière de Noyer-Saint-Martin, on a des petites stèles triangulaires sur lesquelles il y a écrit à une inconnue soviétique. І треба ще додати деталь, яка не виправлена і по сьогодні, що ті 78 жінок полонених, які є перезахоронені на цьому кладовищі, вони ідентифіковані, ці жінки, і ми знаємо, що це українки, що на їхніх могилах там такі радянські зірки, там написано пам'яті невідомої радянської громадянки, да, хоча ми розуміємо, що це українки. Voilà. Дякую за увагу. Шановні колеги, в кого якщо є запитання, будь ласка, піднімайте руку, представляйтеся і задавайте запитання. Il y a bien sûr d'autres lieux de mémoire, notamment tous ces Ukrainiens qui se sont engagés dans la résistance, mais je n'ai jamais pu visiter ces lieux, quoi. Voilà. Треба ще розуміти, що українці достатньо активно брали участь у руху спротиву, але є місця пам'яті пов'язані з цим, але я особисто не мала можливості їх відвідати. Je peux y aller. Damien Triomphe pour Radio France. En France, il y a beaucoup de devoirs de mémoire, beaucoup de revendications pour que les différentes populations qui sont passées par la France à cause de la guerre ou d'autres conflits soient reconnues, honorées, tout ce qu'on veut. Aujourd'hui, les descendants des Ukrainiens, aucun ne demande une reconnaissance particulière, aucun ne demande, je ne sais pas, même symbolique de la part des autorités. Une reconnaissance... pardon. Отже, я перекладу запитання. Спочатку питання Дам'єна Тріумфа, Радіо Франс. Проте знаємо, що у Франції достатньо велика кількість різних місць пам'яті від різних держав, різних народів, які під час війни, Другої світової і інших конфліктів були присутні на території Франції. Чи були спроби, були прохання, були вимоги від української влади заснувати, організувати окремі якісь місця пам'яті саме для українців?
Vous voulez dire une reconnaissance individuelle, hein? Officielle. Тобто мова йде про саме офіційне визнання, да? Чи зверталися з офіційними запитами українська влада? Il est évident qu'il y a toujours des gens qui ont demandé des cartes d'anciens combattants. Certains les ont obtenues, d'autres plus difficilement. Et on a toujours, comme dans toute collectivité, ceux qui ont besoin d'avoir une reconnaissance par une médaille et d'autres qui pensent simplement avoir fait leur devoir. Отже, відповідь Анік така, що скоріше були вимоги, які йшли від тих людей, які брали безпосередньо участь у військових діях. Наприклад, це могли бути вимоги про надання спеціальних документів, які б визнавали статус учасника бойових дій. Були також, можливо, люди, які вимагали медалей, хоча ми знаємо, що є люди, які хочуть медалі, є інші люди, які вважають просто це своїм обов'язком, і таких теж було немало. Ce que je dois préciser, c'est que les Ukrainiens qui se sont engagés dans la Légion étrangère, ce sont les seuls qui ont une reconnaissance officielle sur le territoire français. І я хочу підкреслити, що українці, які воювали на боці Франції під час Другої світової війни у складі іноземного легіону, є єдиними іноземцями, участь яких є офіційно визнаною і вшанованою Францією. Шановні колеги, чи є інші запитання? Отже, на цьому ми тоді завершуємо наш брифінг. Дякуємо, Анік. Наступний брифінг буквально за 20 хвилин. Je vous remercie de m'avoir accueilli, c'est trop tard et c'est vraiment un très grand honneur pour moi et pour tous ceux que je représente. Дуже дякую всім, хто прийшов, всім, хто слухав. Для мене це дійсно дуже велика честь бути тут і для мене, і для тих людей, яких я тут представляю.